Унікальну військову формацію, що назавжди буде пов'язана з назвою «Українські січові стрільці», було засновано в серпні 1914 року з початком Першої світової війни. Українські січові стрільці були єдиною українською національною військовою формацією в складі Австро-Угорської армії. 3 вересня 1914 року присягнули на вірність Україні. Метою легіону було об'єднання українського народу, створення єдиної української самостійної держави. Уже на початку ХХ століття УСС стали заключним акордом епохи Галицько-українського відродження і своїми військовими змаганнями наблизили державну самостійність України. У Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулося засідання круглого столу на тему «Вірно служитиму рідному краєві». Науковці вийшли, представники громадських об'єднань, творчих організацій та виконавчої влади області під час дискусії відзначили, що сторіччя січового стрілецтва є знаменною подією як з погляду історії, так і сьогодення. Ми вшановуємо пам'ять борців за незалежну українську державу. Вони були на початку ХХ століття і залишаються це понині гордістю нації. Прикро, що і сьогодні доводиться відстоювати зі зброєю в руках вітчизняну незалежність. І знову проти того самого ворога. Історичні уроки мають нас чомусь вчити. Треба брати їх до уваги, і це дасть змогу зберегти нашу соборність. Бо і 100 років тому, і зараз українці хочуть бути вільними на своїй землі. Головною ідеєю створення легіону січових стрільців було боротьба за незалежну соборну державу. І вперше після катастрофи в Полтаві у 1709 році це була українська збройна формація, яка зі зброєю в руках, під чужими прапорами, очевидно, в чужих мундурах, але вона відстоювала право українців на свою свободу і незалежність. Історія легіону січових стрільців має багато славних героїчних сторінок. Одна з них – це і битва на горі Маківка в 1915 році, сторіччя, від якої будемо святкувати. Але сьогодні Прикарпатський університет, Інститут історії, політології та міжнародних відносин спільно з громадськими активістами, громадською ініціативою нашого міста присвятив цей круглий стіл, власне кажучи, присязі легіону УСС у Стрію, де українські січові стрільці присягали на вірність Україні. 100 років тому січові стрільці склали присягу українському народові. Актуальність її досі вражає. Я український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорізькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплі крові. Так мені, Господи Боже і Архангели Михаїле, допоможіть. Амінь.